Тетяна Власенко вже більше 30 років створює ялинкові прикраси. Розповідає, колись започаткувала з друзями традицію на новорічне свято дарувати один одному власноруч виготовлені іграшки. Скидуємо кожен, що зробив, в одну велику або шляпу, або картонку, і тягнемо лоти, і яку кому дістається. Останні 3 роки увага жінки присвячена винятково ялинковим кулькам. Створює іграшки Тетяна у вільний від основної роботи час. Працює в техніці артишок. Зізнається, підгледіла її в інтернеті. Звабила простотою та можливістю грати кольорами і тканинами. Тож вирішила спробувати. І якось воно пішло. Я побачила, що в мене досить багато тканин. Вони почали якось дуже швидко розходитись, і пішла я підкупляти ще якісь. Є у Тетяни і власна родзинка. Кожен її виріб прикрашений декоративним камінням, щоб сяяло на ялинці. Жінка ставиться до своїх іграшок з особливою ніжністю, тому кожна отримує ім'я. Наприклад, граф Дракула, гарбузик чи дух Різдва. Для створення ялинкової прикраси потрібно небагато – шар з пінопласту, тканина та спеціальні булавки-цвяшки. Але навіть простота вимагає часу. На одну кулю майстриня витрачає майже день. Залежить від кількості оцих наслоїв. Досить багато часу підготовка займає. Сьогодні в творчому доробку майстрині близько 100 таких кульок. Більшість іде на подарунки. Але частина вже встигла побачити Київ, побувавши на новорічній виставці минулого року. За традицією, гаряча пора виготовлення припадає на осінь, коли до новорічних свят вже недалеко.